Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Володимир Зеленський продовжує представляти план перемоги України. На нього вперше відреагував колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Посол України у Великій Британії, головнокомандувач ЗСУ у відставці Валерій Залужний назвав ці кроки не планом, а логічними діями Заходу як гарантами нашої безпеки за меморандумом. За його словами, Україна бореться проти досить потужної коаліції. Відповідаючи на запитання, Залужний наголосив, що наразі Росія об'єдналася з коаліцією з Китаєм, Іраном та Північною Кореєю. Є усі передчуття, що ця коаліція буде збільшуватися, сказав головнокомандувач ЗСУ у відставці. Він зазначив, що Захід не створив план захисту своїх демократичних інституцій. Екс-головком підтримав ідею Володимира Зеленського, але не називає її планом перемоги, а звичайно, декларацією. Абсолютно логічно та правильно робить президент України Володимир Зеленський. Він робить цю декларацію перемоги 24 канал, де кроки прописані кроки не тільки для України, так, звісно, Україна має чітко слідувати плану, підкреслив посол. За його словами, цей перелік кроків стосується перш за все тих країн, які мають бути зацікавлені, щоб врешті-решт війна зупинилася. Посол України у Великій Британії заявив, що Україні важко діяти далі без глобальної стратегії від партнерів, але не можна все спихати на партнерів. Потрібно спочатку розібратися з внутрішніми проблемами, корупцією, зрадою та показати, що ми самодостатні і незалежні, показати, що ми сильні, коментуючи, можливо, давати завершення війни. Валерій Залужний сказав, що у війні важко робити прогнози. Не слухайте ніяких бородячих експертів, не може бути у війні ніяких прогнозів. У війні працює лише математика, саме математика, яка прораховує все це, пояснив Залужний. Ось як коментував цей план народний нардеп Олексій Гончаренко. Друзі, всім привіт. Ну що, состоялось представлення плану победы Зеленського в Верховній Раді, в Україні взагалі, це произошло в Верховній Раді, наконец-то. И сейчас расскажу вам об этом, как это было, и проанализируем с пылу, с жару этот план. Друзья, не забудьте подписаться на канал, жмите кнопку лайк, палец вверх, комментируйте то, что я сейчас расскажу. Наконец-то план победы Зеленского Зеленский представил в Украине. Пока он был представлен сначала Байдену, потом в Европе, ну, в общем, наконец-то в Украине. Я как раз с трибуны Верховной Рады несколько дней назад выступал и говорил о том, что почему план представляют где угодно, кроме, собственно говоря, Украины, непонятно. Я теперь зрозумів, что за план перемоги Зеленского. Це податок на перемогу. Наступний пункт плану перемоги Зеленського – це штраф перемоги. Що ще буде? Такі потужні плани. У мене питання, що взагалі відбувається? Оце той план? Чому ми чуємо про всі ці плани перемоги десь? США, Німеччина, Італія, чудово. Тут, в Верховній Раді, тут, з трибуни парламенту. Ми нічого не знаємо про план перемоги. Ми тільки тут бачимо податки, штрафи, ще більше, більше, більше. Ви реально вірите, що це шлях до перемоги? Ви реально думаєте, що це потужно? Да це просто якась ганьба нескінченна. Зупиніть цю ганьбу, зупиніть корупцію, поки вона не знищила всю країну. Ну, то ли в ответ на мою критику, то ли, в принципе, пришло время. Ну, в общем, план победы представили и в Украине. Что же этот план победы представляет из себя? Ну, он представляет из себя 5 пунктов. Значит, пункт первый – геополитический, приглашение Украины в НАТО. Второй – военный, оборона Украины с переносом, в том числе, боевых действий на территорию России. Третий – военный, сдерживание, размещение на территории Украины комплекса, стратегического комплекса неядерного вооружения для ответа России и ее сдерживания. Четвертый пункт – экономический, это и санкции против России, и ограничение цен на нефть и газ, и украинские ресурсы, которые очень важны для свободного мира, не речь не только о продовольствии, титан, литий и так далее. И пятый, после победы, что украинская армия становится одним из гарантов безопасности свободного мира и в первую очередь в Европе. Вот как бы коротко, к ним еще есть 3 приложения, которые тайные, то есть конкретный перечень, какой стратегический комплекс, какое оружие для обороны, ну в общем тоже понятная составляющая, ясно, что его озвучивать в общем не нужно. Вот такие 5 пунктов. Но смотрите, давайте мою реакцию на это. Ну, давайте перед тем, как пойдем в реакцию, я хочу, чтобы вы послушали несколько фрагментов. Вот Зеленский говорит о том, что
Это очень важно для мира, чтобы Украина победила, иначе другие агрессоры, у них тоже развяжутся руки. Послушайте. Якщо війна Росії проти України завершиться на саміті миру та на основі міжнародного права, це переконає інших потенційних агресорів не розв'язувати інші війни. І якщо ж Путін досягне своїх божевільних цілей, геополітичних, військових, ідеологічних, економічних, то це створить нездоланне враження у інших потенційних агресорів, зокрема в регіоні і Затоки, в Індо-Тихоокеанському регіоні, в Африці, що загарбницькі війни можуть бути вигідними і для них також. Ну, це все правильно, але ми 2,5 роки говоримо. А Мироненко Анатолій підкреслює, після представлення Зеленським у Верховній Раді його плану перемоги у мене виникло багато питань. Різні експерти та політики висловили свої думки щодо цього плану. Я хочу затронути лише один аспект. Як відомо, цей план складається з 5 пунктів та 3 таємних додатків. Про зміст додатків депутати не поінформували. А ось я, колишній багаторічний керівник режимно-секретарного органу Українського державного підприємства обласного рівня, я добре знаю правила проводження з таємними документами. До зняття з цих додатків грифу таємності ніхто не мав права знайомитися будь-яких іноземців з їхнім змістом. Якщо гриф не знімався, то як план перемоги могли показати лідерам іноземних держав? А якщо грифи зняли, то чому з ним не могли ознайомити депутатів Верховної Ради? Вони там в ОПО або не кажуть всю правду, або самі заплуталися і в термінах, і в назвах документів. Тому змістовна частина плану теж викликає велику недовіру і підозру. От журналістка Катерина Коберник підкреслює. Вчора багато обговорювали план перемоги, хтось побачив його слабкі сторони, так щиро тішився, ніби у нього є в кишені інша країна. Просто вершини дотепності і іронії. У нас сьогодні вийшов детальний переказ книги Баба Вудворда, одного з найбільш відомих журналістів США і розслідувача Вотергейту «Війна». Каміла Грабчук і Антон Семаженко прочитали все і зручно структурували. Там, звичайно, купа інсайдів і цікавих цитат є про те, як Байден працював у Порошенка консультантом сімейних пар. Це про відносини з Яценком, про тонкошкірого садиста Путіна, про останню розмову Зеленського і Байдена перед повномасштабкою. Наш переказ закінчується цитатою Байдена з розмови з радником з нацбезпеки Джейком Саліваном. Якщо ми не вижернемо Росію з України повністю, то якоюсь мірою дозволимо Путіну досягати бажаного. А якщо вдасться вигнати, ризикуємо ядерною війною. Путін не дозволить викинути себе звідси без застосування ядерної зброї. Тож ми загрузли. За великі успіхи. Ядерка замалі. Незрозумілі довгострокові наслідки. Ми, звичайно, маємо багато що робити самі, дуже багато, але дивно робити вигляд, що у нас є шанси протриматися без союзників. Наш план – це вони, а їх план десь такий. І з часом він глобально не змінився. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!